Ця проблема розпочалася більше як 3 роки по тому. Наш відомий забудовник цю земельну ділянку мав в оренді під забудову. Після громадського спротиву на сесії сказав, що він відмовиться від цієї земельної ділянки. А пан Надал, наш мер, пообіцяв розірвати договір оренди, щоб ця зелена зона залишилася. Але наприкінці минулого року ми узнали, що видані, підписані головним архітектором нашим Бесагою, містобудівні умови та обмеження на житлову забудову. Тобто всі ці 60 сотих зеленої зони мають бути знищені. Це закладалося, і воно є санітарно-захисною зоною між двома, навіть трьома вулицями. І цього робити не можна. Це просто злочин. Ворог інстинктивної групи проти забудови цього цієї мешканці. Ми хочемо зелені нашим діткам, ми хочемо дитячі майданчики, ми хочемо природи, тому що у нас дуже гарне місто, і воно було завжди зеленим. Але останніми роками воно просто втрачає свої плюси, свою привабливість. І особливо наш район, оцей східний. Ми відчуваємо це. І ми просто просимо міську раду на нас звернути увагу, на своїх мешканців, виборців, зрештою, щоб підтримали наше право. Прагнення до того, щоб наше місто було зеленим, красивим, а не тільки забудованим 9-поверхівками, яких і так, мені здається, мало заселених, дуже багато є. Давайте зробимо голосування з трьох питань. Перше, обрання інстинктивної групи, яка займатиметься документацією і матиме повноваження подавати відповідні скарги. Хто за прохання? Підняти руку. Одноголосно, добре. Проти утримались, немає, добре. Друге. Сформувати і подати ряд скарг, які заборонять або призупинять будівництво. Хто за? Підніміть, будь ласка, руку. Всі одноголосно. Одноголосно. Проти утримались, немає. Третє. Витребувати проект землеустрою, інші документи для ознайомлення громади з цими документами. Хто за?